Понад 120 мільйонів гривень інвестицій та створення більше сотні робочих місць. Яремчанський бізнесмен запропонував виступити інвестором та спорудити в місті історико-етнографічний та відпочинково-розважальний парк. Йдеться про ділянку в 1,3 гектари біля ресторану «Гуцульщина». Інвестор запропонував проект, згідно якого там передбачається облаштування дитячих атракціонів, кінотеатру, музею, співачого поля, великого оглядового колеса та інших розваг, як для туристів, так і для яремчанців. Втім, така ініціатива сподобалася не всім. Окремі депутати бояться, що насправді там влаштують ринок. Просто планується в майбутньому розширення торгівельних точок сувенірного ринку. І як таких великих там будівель навіть не можна будувати, оскільки там дуже багато комунікацій. Ініціатори інвестиційного проекту переконують, такі звинувачення безпідставні. Комплекс стане не просто новою атракцією, а й приноситиме значні надходження в бюджет. На захист ініціативи стали як місцеві підприємці, так і значна частина громади, зокрема молодь. Кажуть, місту випав шанс отримати чималі інвестиції, відтак нехтувати ним не варто. Ми повинні приймати дуже швидкі рішення, як можна менше відкладувати тих речей, на які вже є інвестори. Тому що, ви говорите, відкладаємо запитання, завтра знову відкладаємо запитання, знайдемо ще інвесторів, немає інвесторів, розслабтеся. Зараз 5 мільйонів вже не вистачає грошей. А інвестор пропонує сплачувати по 2 мільйони щороку. Там, де є гроші, там, де є інвестор, потрібно послуговуватись холодним розумом і розрахунком. Дякую. Дякую. Міська рада Яремча ухвалила рішення закріпити земельну ділянку за територіальною громадою міста. Сесію ще не закрито, тож підприємці та громада сподіваються, що компроміс таки буде досягнуто і місто отримає сучасний розважальний та етнографічний комплекс.